Димові шашки та плакати із написами «Геть мафію». Так розпочався ранок під стінами Львівської обласної прокуратури. Активісти прийшли вимагати не затягувати із розслідуванням гучних кримінальних проваджень, таких як справа афери століття. Йдеться, нагадаю, про історію, коли чорні нотаріуси, начебто без відому міської ради, перереєстрували комунальне майно на приватних осіб. Впродовж ранку до активістів ніхто так і не вийшов, втім організатора пікету Івана Спринського запросили на перемовини до кабінету та запевнили, правоохоронці працюють у межах чинного законодавства. Прийшли до прокуратури області з запитаннями, коли нарешті будуть відповідати за грабіж майна міста Львова, за знищення умисне великих промислових підприємств, великих оборонних комплексів. Ми вважаємо, що 60% мінімум працівників сьогоднішньої прокуратури, тобто керівного складу, повинні піти у відставку.